12 місяців війни. Колекція картин, яку свалявський художник Віталій Дорош презентує на першому міжнародному конгресі координаційної платформи «Взаємодія». Я представлю свої 12 робіт патріотичних. 12 робіт, 12 місяців війни. Це кожна робота, яка має свою історію з ідеєю і з тим, що відбувалося. Це емоції, це переживання. Художник каже, що ці роботи є сучасним рупором українського національного руху. Вони визнані народом у багатьох країнах світу. Це є свого роду такий інформаційний фронт, коли от, ну, ти малюєш те, що ти от відчуваєш, ти показуєш, ти говориш людям, що буде все добре, ми це вистоїмо, переживемо. І цим от передаєш глядачеві, і народ такий от стає більш якби сильний, підтриманий. Дуже важливо якби підтримувати людей в цей важкий час. Картини з серії «12 місяців війни» вже побували не на одній міжнародній виставці та здобули народну любов. Висвітлювати ці страшні події зараз повинен кожен на своєму фронті. Хтось на інформаційному, а митці на культурному. Ці роботи побували у всіх практично інтернет-мережах по цілому світу, отримали дуже велику популярність, то і зараз я покажу ці дані твори. Молимось за нашу Україну, будьмо як діти – одна з найчуттєвіших робіт Віталія. Коли я створив, намалював дівчинку, яка молиться за нашу Україну, коли побачив дітей, які приїхали сюди, також ну, з інших якби областей, де відбуваються бойові дії. Це сиділа така от дівчинка на жовто-блакитному тлі, яка от склала отак от ручки, вона молиться. Вона просить Бога, щоб це жахіття якби все скінчилось. Жахливі події, що сьогодні відбуваються у нашій державі, суттєво вплинули на творчість художника. Був і період кризи, проте він швидко перейшов у період натхнення. Нічого не хотілося, все закінчилось, життя закінчилось, ну, війна в країні. Потім якби приходить таке відчуття, що якщо скласти руки і нічого не робити, то нічого не буде. І я почав через творчість проявляти і показувати людям, що завжди буде Україна. Перед виставкою хвилювань немає, каже митець, адже усі учасники представлятимуть свої роботи задля підтримки нашої держави. Це моя місія, якщо я художник, то я повинен це показувати людям. Побачити роботи з серії «12 місяців війни» Віталія Дороша можна буде на міжнародному конгресі в Ужгороді вже цього тижня.